Розташовуючись у північній частині Європи, Данія не може похвалитися затишним кліматом. Тут сиро та прохолодно навіть влітку. А з настанням осені до квітня, коли сонячних днів катастрофічно не вистачає, і зовсім вовком вий. Проте це не дає приводу для депресії. Незважаючи на цей кліматичний тягар, данці – одні з найщасливіших та задоволених життям жителів Європи. Ми вирішили дізнатися, як їм це вдається, що таке філософія х'юге і чому вона щодня стає все популярнішою у світі. Як ми, українці, можемо застосувати датські рецепти щастя, отримавши максимум задоволення від життя? Дати однозначне визначення х'юге досить складно. У данську мову слово х'юге перекочувало з норвезького та означало благополуччя або добробут. Зараз же його краще трактувати як затишок, але якщо х'юге розглядати більш ґрунтовно, то скоріше це означає атмосфера або відчуття щастя. Як же відчути весь шарм х'юге? Одне з головних правил – насолоджуватись моментом. Жити тут і зараз та радіти простим, можна навіть сказати скромним життєвим задоволенням. Фраза «найважливіші речі в житті – не речі» якнайкраще характеризує філософію датського щастя. Датський стиль – це один з різновидів скандинавського стилю. Якщо ви запитаєте у данця, на чому базується х'юге, він без зволікань відповість – на атмосфері. Скандинавский стиль сейчас очень популярен, потому что он помогает использовать, дает возможность использовать натуральные материалы, которые в наше время очень ценны. И скандинавский стиль – это в первую очередь спокойствие. Если человеку хочется настоящей гармонии в своем доме, то ему стоит использовать материалы, которые используются в этом стиле. Это очень часто натуральные материалы, то есть большое количество цветов, дерева, стекла. То, что нам дает сама природа. Зробіть дім та офіс затишним. В інтер'єрі данці віддають перевагу світлим відтінкам – білому, сірому, пильно-блакитному. Освітлення має бути м'яким, часто використовують свічки, навіть вдень. Тому порада номер один – запалюйте свічки. Комфорт і затишок вам гарантовані. Ще одна порада – все формується з деталей. Свічки, абажури, м'які подушки і пледи, картини на стінах, полки з улюбленими книгами, керамічний посуд. Ці дрібниці створять затишок і комфорт. Что касательно интерьера, скандинавский стиль – это, конечно же, не только натуральные материалы, но и натуральные цвета. Это пастельные оттенки, это теплый серый, это все, практически все оттенки коричневого, которые могут только существовать от кофе с молоком и до глубокого, теплого, вкусного шоколада, который будет не только согревать, но и поднимать настроение. Тому не депресуйте і викидайте пляшечки з валеріаною. Боротьбу з сезонною нудьгою розпочинаємо разом з новим днем. Прокидайтеся разом з нами і піднімайте щоранку шкалу свого щастя.